Чергові погрози від головного алкоголіка Росії, екс-президента країни-агресорки Дмитра Медведєва. Значить, нам ще прийдеться много і серйозно працювати. Буде ли це Київ? Да, наверное, це должен бути і Київ. Якщо не зараз, то через какое-то время. Ну а пояснив він ці плани походу на Київ просто. Бо Київ, увага, русський город. Ну от самі послухайте. По двум причинам. Київ – русський город, і оттуда ісходить угроза существованию Російської Федерації. Інтернаціональна угроза. Тому що хоч Київ і русський по своїм корням город, він управляється інтернаціональною бригадою противників Росії во главі з Сполученими Штатами Америки. А напередодні Медведєв зробив чергову абсурдну заяву за чаркою. Так, він вирішив налякати всіх ядерним ударом, про що написав у своєму телеграм-каналі. В своєму пості заявив, що Росія в разі поразки у війні в Україні завдасть ядерного удару по Києву, Берліну, Лондону та Вашингтону. І запевнив всіх, що Росія і справді на це спроможна. Хватит ли нам на это духа, если на карту будет поставлено исчезновение тысячелетней страны, нашей великой родины, а принесенные народом России в течение веков жертвы окажутся напрасными? Ответ очевиден. Так что лучше пусть возвращают все, пока не поздно. Или вернем сами, с максимальными потерями для врага, как Авдіївку. Наши воины – герои. Медведєв не вперше загрожує ядерним ударами по Україні та іншим країнам. Головний алкаш Рашки неодноразово заявляв, що Росія атакуватиме ядерними ракетами, якщо Україна здійснить атаки на Крим чи територію Росії. Свою чергою ядерною загрозою Медведєв відповів на заяви лідерів НАТО про необхідність готуватися до можливої війни проти Росії в майбутньому. Але на даний момент подібні меседжі про можливий ядерний удар експерти одноголосно називають тактикою залякування з боку Росії і нічим більше. Але це з голубих екранів та в твіттерах вони такі круті. От, до прикладу, жест відчаю царя-батюшки всієї Русі, президента Рашки – Путіна. На тлі втрати всього за тиждень в небі над Україною одразу 7 винищувачів і бомбардувальників російський диктатор Путін сподівається врятувати становище за допомогою дива. Сьогодні головному командуванню Воздушно-космічних сил передається образ Спаса Нерукотворного. Это список з пам'ятної ікони, яка має огромну історичну цінність. Для цього він подарував командувачу ВПС Росії ікону «Спас нерукотворний», щоправда, не справжню, а всього лише її копію. Як повідомляє кремлівська пропаганда, урочиста церемонія вручення ікони відбулася на аеродромі Чкаловський у Підмосков'ї, який, до речі, раніше вже ставав ціллю українських атак та диверсій. А ще Путін їздив до Казані подивитися на модернізовані стратегічні ракетоносці Ту-160М, які нібито готові до серійного виробництва. Модернізовані Ту-160М, зокрема, будуть оснащені двигунами НК-3202, у яких нібито завдяки новим технологіям вдалося скоротити витрату палива приблизно на 10%. Оглядачі Bulgarian Military звернули увагу на низку нових рішень, про які говорять у відкритих джерелах. Зокрема, йдеться про інтеграцію в Ту-160М нової авіоніки, встановлення на літаки модернізованих двигунів, а також нове для ракетоносця озброєння – аеробалістичну ракету ХАС-47М2 «Кинжал». Путін навіть прибув на злітну смугу Казанського авіазаводу, щоб полетіти на Ту-160М. Політ нібито мав тривати 40 хвилин. Звісно, маршрут не розголошували і назвали це військовою таємницею. І не дивно, бо де 7 знищених Україною літаків, там і 8-й. Не знаю, успіли вам сьогодні доложити чи ні, ви то летите, то їдете. Президент Байден, президент США Байден, снова с хамским высказыванием в ваш адрес выступил. Хамским? С хамским, да. Не хочется цитировать, но все-таки это президент США, скажу. Он сказал, ваш адрес сумасшедший сукин сын. Вы никогда в адрес никакого лидера, не то что ничего подобного не говорили, но даже каких-то некорректных высказываний себе не позволяли. Вот сейчас так же отреагируете? Это реакция абсолютно адекватная. А кто для нас предпочтительнее в качестве будущего президента. Я Соединенных Штатов. Я как
тогда сказал, так и сейчас считаю, и могу повторить, Байден. Ну що ж, от такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.